наші шановні глядачі, прокидайтеся скоріше, ми вже вас розбудили. Кого не розбурхали, то зараз розбурхаємо, тому що сьогодні, напередодні красивого свята, ми будемо випікати щось дуже гарненьке. Що саме зараз нам скаже про це Аліса Іванівна, наш постійний майстер-шеф. Доброго ранку, Аліса Іванівна. Доброго ранку. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми з вами приготуємо до Дня Святого Валентина гарненькі валентинки. Паперові? Ну, ні. Солодкі і смачні. Смачні валентинки – це ще гарніше, ніж паперові. Отже, приємніші такі. Приємніші, так. І ви зможете подарувати їх своїм рідним. А в нас вже дуже багато помічників. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Я рада вас вітати на нашому сніданку. Я думаю, що всі ви сьогодні будете готувати, смакувати, веселити нас. Скажіть, як кого звати? Мене звати Настя. Мене звати Маша. Мене звати Софія. Мене звати Оля. Мене звати Даня. Які ви всі дружні, гарні, а ще з вами наш один малюк, як його звати? Мене звати Георгій. Георгій та чарівні матусі наших помічників. Мене звати Ірина. Мене звати Єлена. Мене звати Людмила. Мене звати Діана. Дуже приємно, я рада вас вітати і не будемо завлікати, тому що валентинки на нас вже чекають. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся і до нас приєднався. А хто вже з нами, знає, що ми сьогодні випікаємо для наших коханих валентинки. І наша команда помічників вже на кухні і щось будуть робити. Що потрібно нам для валентинок, крім любові? Для смачнущих валентинок, окрім любові, нам потрібно борошно 400 грамів, цукор 200 грамів, мед 70 грамів, яйце 2 штуки, цукрова пудра 400 грамів, окроп 100 грамів, сода гашена та барвник. Для цих валентинок нам треба приготувати медове тісто, смачне, солодке. Тому ми починаємо. Дітки, ви готові? Так. Давайте тоді починаємо до роботи. Беріть, будь ласка, борошно, просіюйте. Дивіться, один, давайте будете сипати. Давайте так зробимо, щоб було зручніше. Отако, давайте, ви будете сіяти, а ви будете йому всипати, добре? Отако всипайте потрошки, по одній ложці, а ви отак його просіюєте. Так, і отак, тільки трошки нижче, так, щоб борошно залишалося у посуді. І просіюєте. Дівчатка, ви зараз давайте з'єднайте одну ложку соди, насипайте оцю скляночку. Так, і гасіть одною ложкою оцю, добре? Добре, перемішайте, щоб воно все з'єдналося. Так, кладіть сюди ложечку, будете двоєм, да, вдвох будете гасити, дуже добре. Так, хто в нас ще залишився, тримайте миску, я вам зараз налью туди. У нас сьогодні будуть дуже веселі валентинки. Так. Соня посміхається. 100 грамів гарячої води. Давайте. Так, обережно. Всипайте цукор. Всипай цукор. Будь ласка, з'єднуйте туди мед, додавайте. І будемо розколочувати цю суміш, щоб цукор з медом з'єднався і розчинився. Я Соні допоможу, бо в неї дуже веселий настрій, вона прям нічого не може робити. Тримайте ложку, давайте розмішуйте. Від тих емоцій, так, що її переповнюють. Нам треба буде ще з вами яйця, і ми з вами один білочок треба нам залишити для оформлення і глазурі, так? Ми з вами його ретельно відділимо від жовтка і залишимо один білочок, щоб приготувати потім малювальну масу таку для оздоблення поверхні наших валентинок. Жовточок додамо у тісто. Так, і ще нам треба додати одне яйце. Давайте я підійду поближче. Там у тісто ще одне яйце. Отже, в тісто йде одне ціле яйце і один жовток. Так. Щоб його не викидати, ми йому теж додамо у тісто. Так розколіть жовточок і тоді вже так от його добре перемішуйте. Так, розчинуйте цукор, мед. Купі, смотри. Так.
Сюди ж за цією суміші дівчата вже підготували наші розпушувачі соду з оцтом. Теж будемо додавати. Щоб пряники в нас вийшли смачні, вийшли такі смачні, пухкі і гарні, так? Так, просіювали, да? Все вже борошно просіяли, дітки молодці. Додаємо до цієї суміші розтоплений жир, будь ласка, додайте. Так, борошно вже готове і ми готові замішувати тісто. Всі інгредієнти ми вже якби з'єднали і підготували. Яка у нас весела дружня команда, ми вже все майже зробили. Нам залишилось тільки замішати тісто і формувати наші валентинки. Але це буде трішечки пізніше. Зараз я пропоную до вашої уваги нашу постійну рубрику «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Мамин хвостик. Як часто ми так кажемо про своїх малюків, та іноді хвостики своєю невід'ємністю доводять матусь до напівістеричного стану. Що робити, щоб дитина не стала вашим хвостиком? Батьки самі собі створюють своїх хвостиків. Намагаються їх опікувати, всюди брати із собою. Можливо, десь мама комусь не довіряє залишити свою дитину. Дитина повинна відчувати вашу любов і присутність, але знати, що у вас є свій спектр життя. Вона може з кимось залишатися, що мама теж повинна мати свій вільний час, що вона теж може зустрітися з подругами, піти до магазину, там, чи куди їй потрібно, а дитина повинна залишитися вдома. Для того, щоб розрив з матусею не проходив трагічно для малюка, не забувайте пояснювати момент розставання. Якщо мама десь іде, вона обов'язково повернеться. Тому що це свого роду такий стресовий стан дитини, вона думає, що мама покидає її. Тому треба пояснювати. Можливо, придумати якийсь ритуал прощання і пообіцяти дитині, що вона обов'язково повернеться. Треба змалечку. Не боятися залишати дитину із дідусем, бабусею, з татком або з рідними. І тоді, коли дитинка буде йти до дитячого садочка, їй буде легше адаптуватися в нових умовах. Тому що вона зустрічається з новими однолітками, з новими дорослими, з новою обстановкою навколишньою. Майже кожна матуся в певний період жаліється рідним. Я навіть до туалету не можу без нього сходити. Малюк не відпускає. Для цього існує дуже багато різних засобів. По-перше, це ігрові ось такі моменти. Можна дитину забавити книжкою, можна дати олівці, фломастери, можна іграшки цікаві. Зараз дуже багато розвивальних ігор. Тобто переключити увагу дитини на щось інше. І вона обов'язково свою увагу переключить. І в той час матуся може зробити свої якісь справи. Дуже корисно, наприклад, знаходячись на кухні, це теж дуже нелегка справа, мамі потрібно готувати обід чи вечерю, а дитина їй заважає, да? Хвостик завжди за нею ходить. Тут можна використати всі оті засоби, які знаходяться на кухні, можна доручити справу, допомогти щось зробити. Тобто, щоб дитина розуміла, що у неї теж є своя справа, і вона повинна її виконати, довести до кінця, до логічного завершення. Ось з самого маличку це треба робити. І тоді матусі буде набагато легше спілкуватися зі своєю дитиною. А ми знову на нашій кухні і знову готуємо валентинки. Ми підготували всі інгредієнти дуже швиденько. Розтопили маргарин, змішали цукор з медом, з маргарином, просіяли борошно і будемо вже замішувати смачненьке солоденьке медове тісто. Так, Аліса Іванівна? Так. Діти, ви вже готові? Так! Ой, які дружні, веселі в нас будуть валентинки. Будь ласка. Всипайте борошно. Всипайте. Можете так підняти посуд і всипайте. А ви заколочуєте тісто, замішуєте. Всипайте, тримайте. Ви що думаєте, що вам буде тримати? Так. Тримаєте міцно? Ви ж готуєте. Так, і будемо приглашати.
своїх любих матусь. Зараз я тут як все замісю. Так, давайте. Так, дівчатка, ви поки що змастіть деко. Давайте, да, обережно тільки так, щоб воно змастіть. Обережненько, не сильно багато, добре? Так, і ви давайте змащуйте, а ви давайте допоможіть мені. Розстелимо, давайте, з вами такий килимок, щоб потім ми з вами могли розпачувати тісто і формувати наші валентинки, добре? Качалки. Обережненько. Так, давайте тако. Отако, так, щоб воно не загибалося. Поки в нас. Тримайте качалочку. Ви теж будете, де, змачувати? Ну, давайте. Так, молодці, дітки. Гарно-гарно вимішуйте. Тісто повинно бути однорідне. Борошно все промішане. Тісто повинно бути м'яке таке і однорідне. Зі стіночок посуду піднімайте борошно. Знизу, да, знизу. Да. І знизу добре перемішуйте. Все, втомився. Передаю в жіночі руки, сказав. Так, якщо тісто, ви бачите, що воно таке має, ви бачите, таку консистенцію густої сметани, вона у нас треба буде, щоб воно було однорідна маса все ж, щоб вона могла розкачуватись і формуватися, то ще трошечки буде досипати борошна. Борошно краще все не всипати відразу, а поступово потім додавати. Чому? Бо ви ж борошна ще можна додати, а вже відняти вже не зможна, так? Вже просто буде туге таке забите тісто і валентинки будуть не дуже смачні. Тому поступово, да, останню частину борошна додаємо поступово. І замішуємо. Бачите, дітки, воно вже стає густіше. Так? На очах вже це бачите. Тісто збирається такою кулею коло ложки і відлипає від стінок посуду. Ці ознаки вже видно, що тісто замішане до потрібної консистенції. Так, тісто вже готове. Ми його теж присипаємо трошки борошном і будемо викладати на стіл. Зачищаємо лопатку. Відсипаємо стіл борошном. Викладаємо на стіл і будемо формувати. Місимо тісто, щоб воно мало однорідну таку форму. Але сильно його треба вимішувати? Ні, тільки з'єднати. Так, воно повинно бути м'якеньке, воно видно, бачите, що воно вже така мається гладка структура, м'ягенька. Дітки, можете попробувати його. От такої консистенції повинно у вас вийти тісто. Не дуже затягнуте, зрозуміли, так? Да? Соня хоче також. М'якеньке, воно таке ніжне і м'яке. Підпилюємо ще борошном, тому що у нас медове тісто при розкачуванні може бути ще прилипати до столу. Нам це не потрібно, тому ми зверху і знизу добре його присипаємо борошном. Дітки, тепер беремо качалки і розкачуємо в шар приблизно 1 сантиметр. Добре? По черзі. Да, по черзі, не спішіть, розкачуйте поступово, добре? Зараз ви можете взяти собі формочки
Ви бачите, да, що в нас формочки всі у вигляді сердечок. І можна буде вирізувати велике сердечко, а всередині можна ще маленьке вирізувати. Таку формочку ми візьмемо для Жоріка, так? Малесеньке-малесеньке таке сердечко. Сердечко маленьке, але любові багато. Так. Будь ласка, дивіться, зараз ми борошно з вами насипимо на стіл. Дівчаткам тут насипимо. Для чого? Перед тим, як формувати сердечко, вам треба буде формочку отако занурити у борошно, зрозуміли? Потім ви його отако прикладаєте. Будь ласка, ставимо формочки одне коло одного, добре? Отако щільно притискуючи один до одного до краєчків. Чому? Щоб медове тісто ми декілька разів не перекачували, добре? Дивіться, наприклад, отако. Зробимо таку композицію. Щоб використати все тісто по максимуму. Так? Як можна такі щільніше укладаються, добре? Готові наші пряники, викладаємо на деко. Дівчата вже нам їх змастили. Борошно, так. Будь ласка, тримайте. Я вам хочу показати ще один такий прийом, що можна отако робити ще. Дивіться. Отако посередині, наприклад. Бачите, у вас буде таке ще сердечко з сердечком. Так, і можна маленьке таке покласти. Які будемо випікати при температурі 220-230 градусів 5-7 хвилин. Ну, поки наші пряники пектитимуться, у нас є трошечки часу, і ми дізнаємося, чим можна ще зайняти ручки наших дітей у неділю. Дивіться наш постійний майстер-клас. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Дітки, сьогодні нашу розмову я хочу розпочати з дуже цікавої загадки. Спробуйте її відгадати? Спробуйте. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Парасоль. Молодці, малятка, правильно відгадали. А скажи мені, будь ласка, Мар'яночка, для чого людям потрібна парасолька? Для того, щоб ховатися від дощу. Молодець! А з яких частин складається парасолька, Женечка? З капелюшка і ніжки. Так, молодці малята. Так коли ж люди беруть з собою парасольки? Влітку. А ще коли? Коли? Коли починається дощ. А для чого, Мар'яна, влітку людям потрібні парасольки? Щоб ховатися від сонця. Молодець. А ще для чого, Женечка? Щоб ховатися від дощу. Молодці. Правильно, дівчатка. Я пропоную вам розглянути нашу парасольку. Подивіться, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, який капелюшок у парасольки, Женечка? Різнокольоровий. Мар'яночка. Який колір ти бачиш на капелюшку? Зелений. Зелений. А ще, Женя? Рожевий. Рожевий і? Жовтий. І жовтий. Наш капелюшок у нашої парасольки різнокольоровий і дуже красивий. Правильно чи ні? Тож я сьогодні вам пропоную зробити різнокольорові парасольки. Для того, щоб виготовити таку гарну парасольку, нам потрібен гарний настрій і наші умілі рученята, правда? Тож, як ми будемо робити нашу парасольку, я вам зараз розкажу. Для цього в мене є аркуш, на якому зображена парасолька. Ще для того, щоб виготовити таку парасольку, нам потрібні кольорові нитки, пензли для клею, клей, і, як я вже сказала, наш гарний настрій. Зараз, як ми будемо робити парасольку, я вам зараз розкажу і покажу.
Беру пензлик для клею, занурюю пензлик у клей і намазую клеєм наш капелюшок. Ось так. Починаємо зверху і донизу. Клею я беру багато, щоб наші ниточки міцно трималися на папері. Добре змастила клеєм частину капелюшка. Як ви гадаєте, малята, якого кольору ниточки я буду зараз використовувати? Зеленого. Молодець, Женечка, зеленого кольору. Кладу пензлик на підставочку, беру зелені нитки, ми вже їх заздалегідь приготували. І ось так, починаючи зверху, ниточки я приклею на капелюшок. Якщо нам десь не потрібно ще змастити клеєм капелюшок, то ми його змащуємо, не боїмося, беремо більше клею. Ось так, пальчиком ми притискаємо, щоб наші ниточки добре трималися. Ниточки ми повинні розподіляти, не купкою їх приклеювати, а беремо ось так потрішки і приклеюємо. Зрозуміла? Так. Я ж тут трішки клей підсох, я ще змащу клеєм трішки ось так. По всій площині. Пальчиком ми притискаємо. Все. Далі беру знову пензлик, занурюю його в клей. Набираю клей на пензлик і зверху донизу змащую клеєм серединку нашого капелюшка. Мар'яночка, якого кольору я буду використовувати ниточки? Рожевого. Так, правильно. Рожевий колір. Клею беремо багато. Так, ось так, ще раз змащу. Добре. І беру рожеві ниточки. Розподіляю ниточки ось так. І починаючи зверху, приклею їх на наш капелюшок. Ось так. Пальчиком притискаємо. Подобається вам? Так. Так. Бачите, що можна з ниточок не лише в'язати, а ще й робити цікаві картини, аплікації з ниток. Викладати можна ниточками картини гарні. Все. З рожевими нитками я вже справилась, так? І тепер ми будемо з вами приклеювати. Якого, Женя, кольору ниточки? Жовтого. Жовтого. У нас жовтий колір залишився, так? Змащую клеєм третю нашу жовту частинку, яка повинна бути, так? Беру ниточки жовтого кольору і приклеюю на капелюшок. І притискаємо.
капелюшок наш готов. А тепер, малята, спробуйте і ви зробити таку гарну парасольку. Такі яскраві парасольки у нас вийшли. Спробуйте і ви. А ми у нашій вітальні, недільний сніданок триває. Поки почуться наші смачненькі, запачненькі валентинчики, ми з вами вже зараз познайомимося поближче з двома нашими помічниками. Це Анастасія та Даніл. Доброго ранку ще раз. Доброго ранку. Як ви бачите, вони в нас прикрасилися, стали такі гарні, вони перевдяглися і зараз будуть демонструвати свій талант. Чим займаєтеся? Я з Данією вже 6 років танцюємо разом у парі, займаємося бальними танцями. І починали разом? Ні. Ні? А 6 років вже разом танцюєте? Як воно? Разом танцювати? Сваритись між собою? Буває інколи. Буває. А танцювати подобається? Так. Так? Що найбільше подобається танцювати? Ну, усе. Усе? Повільні, веселі, які танці? Є повільні, є веселі, є середні. А, все подобається. Зрозуміло. Ну, в жанрах танців я не дуже розбираюся, тому хочу спитати, як ваші успіхи? Ви вже 6 років разом займаєтеся? Так. Наші успіхи доволі такі гарні. У минулому 2015 році ми зайняли перше місце на чемпіонаті у Херсоні і стали чемпіонами України з бальних танців у категорії 2Е клас. Це так класно! Молодці! Я вас вітаю! Я думаю, що це не останні ваші успіхи. Ви такі гарні і вже готові нам танцювати, так? Так. А ми готові вас підтримувати і я думаю, що якраз ваш танець 6 років дружби та танців у парі якраз до Дня Валентина дуже гарний танець від вас. Дякую вам, що завітали, а нашим глядачам пропоную залишатися біля екранів, зараз розважимося. I'm gonna tell Mary about Uncle John. He sings to the blues, but he has a lot of fun, oh baby. Давайте з вами подивимося, що ми з вами приготували.
Пряники вже наші готові. Подивіться, які вони гарненькі. Зараз підходьте ближче. Ми їх зараз роздамо кожному на тарілочку. Почекаємо, поки вони будуть охолоджуватись. Передавайте кожному на тарілочки пряника. А поки вони будуть охолоджувати, ми з вами приготуємо глазурь цукрову. Для того, щоб їх гарненько прикрасити. Ви мені допоможете? Так, добре. Так. Давайте, поки прянички будуть прохолоджуватись, ми з вами приготуємо глазур. Да. Для цього нам потрібно білочок наш один. Пам'ятаєте, ми з вами його залишили собі, да? Наливаємо його в посуд. Всипаємо, будь ласка, я вас попрошу всипати мені цукрову пудру поступово, а я її буду розмішувати. І щоб у нас глазур швидше засихала, була така на пряниках сухенька, так не липла, ми додамо трошки лимонної кислоти, яку розчинимо на кінчики ложки у невеликій кількості рідини. Розчинимо її, це вода звичайна, кип'ячена, охолоджена, так? І додамо у білочок. Глазур буде у нас білого кольору. Буде мати такий трошки кислуватий, солодко-такий кислуватий присмак і буде швидше застигати на пряниках. Всипайте поступово мені цукрову пудру пересіяну і його треба отак заколочувати, бажано не збивати. Чому? Малювальна маса буде така щільніша. Всипайте, всипайте. Треба, щоб у нас маса стала така консистенція густої сметани. Почекайте. Останню чергу от малювальну масу, коли ви будете готувати, треба, щоб цукрова пудра з'єднювалася таку, бачите, масу, щоб не залишалося цукрової пудри непромішаної. Інакше потім ваш карнет буде забиватися. Я зараз вам покажу, що це таке. Це такий кульочок. Він дуже чарівний. І кондитери їм працюють вправно, хто вміє малювати. І ви зараз теж навчитеся, так? Бачите, все змішали, тепер ще можна додавати цукрової пудри. Поступово, так, в останню чергу будемо всипати і перемішувати. Поступово, поступово, потрошечки. Добре, додавайте вже. Кожного разу зменшуйте кількість, щоб у вас вся маса була однорідна. Поступово, почекайте, поки я цю не промішаю, ви ще не сипте, добре? Чому? Бо тут ще дуже важливо, щоб ви не пересипали багато цукрової пудри. А якщо пересипаємо, що можна буде зробити, дітки? Буду. Боже, яка умна дівчинка, молодець. Давай, всипай. Настояща господарка. Дома готуєш щось? Ну, інколи. Інколи, да? Ну, видно зразу. Дитина вже розуміє, в чому справа. Бачите, отако поступово поливається, маса повинна залишати слід. Вона ще не залишає, тому ще трошки треба додати цукрової пудри. Всипайте. Поки ми з вами будемо домішувати, я вам хочу показати такі гарненькі пряники, можна ще готувати. Їх можна розмальовувати різними формами, підписувати різними такими побажаннями, там, на щастя, ніжності, любові, терпіння, розуміння. Можна бажати іншим людям, своїм коханим, будь-які такі гарні слова, добрі. Можна виготовляти пряники, оздоблювати такими кольорами у вигляді літер і висловлень. Приготуємо один із цих видів. Кожен може обрати для себе своє оформлення, яке ви побажаєте. Висипайте мені цукрову пудру ще потрошки. Ще, да, потрошки насипайте, щоб у нас була ще однорідна маса, да, вийшла. Маса вже стає густіша.
Нам треба буде її малювати зверху на пряниках, і малюнок повинен залишатися чіткий. Тому ми з вами і домішуємо до такої консистенції, щоб ці малюночки залишали свою форму. Це дуже легко перевірити, такого треба помалювати по масі ложкою. І ці ниточки, да, такі, які отримуються, повинні зберігати форму, залишати такий слід свій. І якщо ви придивитесь, то видно, що вони залишають, але ще, бачите, розпливаються. Тому ще невелику кількість додамо цукрової пудри, для того, щоб довести її до нужної консистенції, вірно. Так, подивіться, маса вже готова, вона вже малюється і залишає слід. Бачите такі? Рисочки вже вони залишають форму свою. Ми з вами молодці. Тепер дивіться, що ми з вами будемо робити. Пряники ще тепленькі. І за допомогою пензлика ви берете пряничок. Можна навнести ложкою невелику кількість, насипати собі глазурі. І пензликом потім розмалювати. Отако, бачите, нанес. Ви вмієте малювати? Так. Так. Вони ще тепленькі? Так, да. Ви можете вже насипати, якщо ви зрозуміли. Насипати кожний собі глазурь. Ну, отак от дивіться, щоб 1 сантиметр залишайте від краю, залиште. Ви собі малюночки повибирали, які ви будете малювати? Тоді покладіть перед собою, щоб ви їх бачили, які би ви хотіли повторити малюнок. Запропонованих. Може хтось щось зробить своє, індивідуальне. Коли ви вже нанесли глазурь на пряник більш рівномірно, його можна змочити пензлик свій у воді і тако зробити, щоб воно більше розрівнялося рівномірно. Добре глазурі, щоб у вас була велика кількість. Звичайно, у вас не вийде, тому що у вас маловато глазурі. Насипте добре, і можна ложкою, правильно так вже зробили дівчата, спочатку розподілити ложкою, а потім вже довести пензликом, так, дорівняти, якщо у вас не виходить щось. Зрозуміли? Якщо у вас буде мало глазурі, у вас нічого не вийде. Насипте, не бійтеся. Вам хватає? Чи довести вам? Можна ложкою взяти собі допомагати. Вам треба ще глазурь? Тепер ми можемо з вами глазурь набрати у корнет. Я зараз вам покажу. Беремо плівку, розрізаємо собі такий трикутник. Да, і згортаємо таким кульочком, як то кажуть, називається він корнет. Так, набираємо декілька ложок, невелику кількість глазурі, ложечки у кого є. Для того ми з вами, щоб змогли малювати. Загортаємо його, щоб не виходила в нас глазурь під час малювання. Так, перевіряємо і залишаємо. Зараз остальну глазурь ми з вами підфарбуємо у червоний колір, так, бо у нас серце воно повинно бути якого кольору? Так, червоного, да, або рожевого. Додаємо барвника в нашу масу. Невелика кількість і будемо перемішувати, щоб глазурь у нас стала рожевого, червоного кольору. Зараз добре її перемішаємо.
Так, глазурь вже на ось готова. Я зараз вам кожному зроблю карнетик з рожевим кольором, так? І ви будете розмальовувати далі за своїм бажанням. Ще у нас є на столі такі бусинки, да, блискучі. Це цукрова глазурь. Вона можна, вона їстівна, її можна їсти, тому при прикрашанні можна теж використовувати собі для прикраси. Обережно пінцетиками такими беріть і укладати потім. З любов'ю, з найкращими посиланнями зробили наші помічники. А поки наші рідненькі матусі підійдуть, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якою дізнаємося, куди можна відправитися після недільного сніданку разом із сім'єю. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає о 12:00 розважальна дитяча програма. О 15:00 – спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11:00 та 12:30 на виставу «Рукавичка». Напередодні великого свята кохання, Дня Валентина, ми з вами пекли валентинки. Давайте згадаємо, що для них було потрібно. Для смачнющих валентинок, окрім любові, нам потрібно борошно 400 грамів, цукор 200 грамів, мед 70 грамів, яйце 2 штуки, цукрова пудра 400 грамів, окроп 100 грамів, сода гашена та барвник. У вас ще є час для того, щоб спекти валентинки, якщо ви не встигли разом з нами. А за тиждень ми вас зустрічаємо знову на недільному сніданку на нашій кухні. Щось приготуємо ще смачненьке. Наступаючих вас свят, кохайтеся і будьте кохані. Залишайтеся з нами у нас, як вдома.